В ефірі Українське радіо Миколаєв, у студії Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні говоримо про результати дослідження освітніх втрат під час війни. Які висновки роблять експерти і що кажуть про Миколаївську область? Про все детально за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєв 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні четвер, 31 серпня, 554-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Через війну у переважній більшості навчальних закладів Миколаївської області початок нового навчального року пройде без святкувань в офлайн-форматі. Таке рішення прийнято заради безпеки дітей та викладачів. Про це в ефірі Радіо Свобода 31 серпня розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Адаптуватися дітям до навчання мають допомогти тренінги в межах програми «Ментальне здоров'я», які з початку навчального року будуть діяти у школах Миколаєва. Про це під час брифінгу кореспондентам Суспільного розповіла начальниця Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. За словами Алли Веліховської, через повномасштабну війну діти у моральному плані постраждали більше за дорослих. Психологічний стан учнів є одним з факторів, які впливають на якість освіти та засвоєння знань. Про результати всеукраїнського моніторингового дослідження освітніх втрат під час війни будемо говорити з начальницею Державної служби якості освіти у Миколаївській області Тетяною Голубченко. Вона з нами на зв'язку. Пані Тетяно, якщо ми говоримо про якість освіти, то на чому ґрунтуються висновки, про які сьогодні можна говорити? Аби дослідити, як війна, а також спричинення неї неминучі освітні втрати вплинули на якість знань школярів, Міністерство освіти і науки України і ми, Державна служба якості освіти України, ініціювали проведення загальнодержавного моніторингового дослідження результатів навчання в умовах воєнного стану. Ми хотіли реально за допомогою перевірених інструментів і об'єктивних вивірити стан якості освіти учнів 6 і 8 класів. А чому саме цю фокус-групу брали 6 і 8? 6 і 8 класи, на це у нас є пояснення. Справа в тім, що в минулому навчальному році шестикласники цього року переходять у 7 клас. І якщо ми виявимо, ну, точно так же, як і 8-класники стали вже 9-класниками, якщо ми виявили б освітні втрати і те, що було виявлено, у нас є час на долуження цих освітніх втрат педагогам. Ми зі свого боку, ті, хто проводимо моніторингове дослідження за нашими повноваженнями, ми розробляємо далі механізми, інструменти допомоги подолання цих освітніх втрат. Тобто ми не хочемо втратити учнів, які сьогодні навчаються в основній школі і у них є ще час до випускного класу надолужити освітні втрати або прогалини. Ну і тоді про конкретно про це дослідження, що показали, які результати? Взагалі було охоплено понад 12 тисяч учнів 6 і 8 класів і понад 250 закладів загальної середньої освіти, тобто школи. На нашій Миколаївщині у моніторингу взяли участь понад 300 учнів і 13 навчальних закладів відповідно. Дослідження для всіх названої кількості категорій відбувалось на платформі Всеукраїнської школи онлайн. Проведено було тестування знань учнів з математики і української мови. Тобто тестування проводилося серед школярів, які навчаються в очному або змішаному режимі. А також ми охопили цього року дітей, які перебувають і за кордоном, тому що ця категорія нам теж дуже потрібна. Трошки згодом я розкажу, чи є відмінність дітей, які перебували. Так, було б цікаво почути, да, яка відмінність. Було б трошки цікаво, але спочатку трошечки іншої інформації. Дякую. Що стосувалося тестування, то тестування проходили учні безпосередньо на території закладу освіти, де вони здобувають освіту, власне, кожен за окремим комп'ютером.
за допомогою інструкторів. Взагалі в Миколаївській області до здійснення спостереження було залучено 19 освітніх експертів. Це наші експерти, які готувала безпосередньо наша державна служба, і ми як її територіальний орган. Отже, що ми маємо і які ми маємо результати даного моніторингового дослідження? Ми виявили обмежений доступ до освітнього процесу. Також втрати в навчальному часі, тобто як пропущені навчальні заняття. Третє, що ми побачили і виявили таку тенденцію, це погіршення психологічного стану, втрата мотивації учасників освітнього процесу. Причому учасників всіх. Мова ведеться як про учнів, так і про педагогів, так і про керівників, а також і про батьків, які є так само учасниками. І четверта позиція, яку ми хотіли би відмітити, це зниження успішності учнів. Ну, а тепер трохи цифр, і тут, можливо, ми трошки маємо напружити свою уяву, тому що будуть лунати цифри безпосередньо. Які? Вони, на жаль, не оптимістичні, але для того і проводяться дослідження, щоб ми розуміли, що в подальшому робити. Ну, щоб не жити певними ілюзіями, щоб ми розуміли ці проблемні питання. Абсолютно. Ми хочемо працювати в новому навчальному році продуктивно і ефективно, наздогнати те, що ми десь втратили в минулому році за об'єктивних і суб'єктивних теж причин. Отже, щодо обмеженого доступу до освітнього процесу. 30% учнів і наших учениць не мали постійного доступу до освітнього процесу в умовах війни. 30% – це мова по всій Україні. Що ми маємо на півдні і, зокрема, на нашій Миколаївщині? 40%. З яких причин не було цього доступу? Цього доступу було за причин наступних. Втрати матеріально-технічному забезпеченні, в тому числі. Не кожен учень забезпечений інформаційно-комунікаційними засобами. Ця причина, перш за все, у нас на півдні – це зміна в психологічному стані учасників освітнього процесу. Тобто тут відбувалися, на Миколаївщині зокрема, відбувалися страшні бої. Територія була фронтова і залишаємось прифронтовою. Звісно, психологічний стан наших учнів і вчителів є нестабільним. І ще одна позиція, надзвичайно важлива, особливо це півдня нашої України стосується, це зміни в контингенті вчителів і учнів. Тобто великий відсоток педагогів і дітей, зокрема, виїхали за кордон і мають статус внутрішньопереміщених осіб. Або зовнішньопереміщених осіб, якщо мова йдеться за кордоном. Тобто величезні причини того, що 40%, я вам щойно назвала, це великий відсоток. Але знов-таки, як ви сказали, щоб ми не жили ілюзіями, ми маємо сьогодні говорити правду. І саме це моніторингове дослідження нам це виявило. А якщо говорити ще, що є причиною цих 40%, а у нас залишається 60%, які мали доступ до освіти. Але тут ми хочемо сказати, що все знов-таки не настільки оптимістично, і про це ми говоримо вже з керівниками і з педагогами. І щоб для них саме я хотіла зараз висвітлити. От є таке питання, як гнучкість в організації освітнього процесу. Коли не було пандемії війни, то все було стало, і ми розуміли, і ми з вами всі, які навчалися у школах, ми розуміли, що наш розклад, він є незмінний, посеместрово або навіть щорічний. Він є сталий. В умовах війни про це мова не може бути. Організація освітнього процесу має бути гнучкою. І тут ми виявили, на жаль, що в Миколаївській області 25% не змінювали, у 25% шкіл не змінювали розклад навчальних занять в умовах війни. Це залежить від керівників з навчальних закладів? Це залежить від прийнятого рішення педагогічним колективом і, зокрема, керівником.
Що стосується і те, що відноситься безпосередньо до педагогів. Педагоги викладають свій предмет відповідно до календарно-тематичного планування. І знов-таки в умовах війни календарно-тематичне планування має бути адаптаційним. Воно має бути знов-таки мобільним і гнучким. І що ми виявили по Україні? Якщо 40% педагогів у містах і 44% у селах не адаптували, то у Миколаївській області ми маємо цифру, увага, 62% педагоги не вносили змін до календарно-тематичного планування через зміни режиму закладу. От такий відсоток. Ми зараз не говоримо погано це чи хорошо, це є констатація факту безпосередньо. На цим ми будемо працювати, і я більше хочу сказати, що ми навіть знаємо механізми, як підказати і що підказати нашим педагогам для того, щоб цей навчальний рік, який так само продовжується в умовах війни, він був більш ефективним, і ми вже в кінці навчального року, нашого цього навчального року, говорили все ж таки про підвищення якості освітнього процесу і якості знань наших школярів. Всі ті причини, які я вище назвала, ви ж розумієте, це не стосується лише однієї школи. Ще є така категорія серйозна, яка забезпечує якість надання освітніх послуг на відповідні категорії. Це наші засновники. Засновники і представники влади. І враховуючи це, ми розробили безпосередньо рекомендації як відповідь на питання, то як компенсувати освітні втрати. І ми розробили рекомендації конкретні, покрокові і дієві для органів влади, так само для засновників шкіл і окремо для директорів і керівників закладів освіти. Тобто розуміння, в якому напрямку рухатися, є, тому що не всі, наприклад, педагоги або керівники знають, що робити, наприклад, з цими проблемами. Я гадаю, що це питання вже піднімалося, більш того, це я вже стверджено кажу, що влітку насправді навіть засновники ініціювали підняття цього питання, а це абсолютно правильний шлях з нашої точки зору. Засновник має цим питанням займатися в першу чергу, педагоги зацікавлені цим питанням однозначно, і я хочу зараз презентувати те, що буквально за декілька днів нашим управлінням у Миколаївській області ми 5-6 вересня командою будемо проводити онлайн-тренінги для вчителів шкіл за назвою «Інструменти виявлення і подолання навчальних втрат». Цей тренінг, він розрахований на педагогів, які викладають у 5-11 класах за відповідними предметами. І я анонсую, це предмет математика, українська мова та література, історія України, географія, фізика і біологія. Отже, ви бачите, що ми будемо працювати з категоріями не лише, які викладають у 7-му, відповідно, 9-му класі, так як про моніторинг ми говорили про 6-ті і 8-ті класи, а ми беремо і охоплюємо педагогів у 5-11 класів і збільшилась кількість предметів відповідно. На цих тренінгах ми реально будемо показувати механізми, як можна подолати освітні втрати і використовувати. Ми будемо платформу ту, яку вже сьогодні звучала від мене, це Всеукраїнська школа онлайн. Чому саме на ній, я скажу буквально два слова. Всеукраїнська школа онлайн, коли проходиш на ній тестування, власне, і я як начальник управління, і наші співробітники, ми проходили тестування з усіх предметів, ми відразу бачимо результат, причому результат бачить конкретний учень, навіть педагог може не бачити цього результату, і для учня конкретно відразу дається відповідь на питання, які прогалини, з яких тем у безпосередньо учня є. І де потім подивитися, і які матеріали подивитися, наприклад, за допомогою інтернет-джерелів для учнів, де їм підтягнути дані знання. Тобто дуже все на практичному рівні тут організовано? Це абсолютно буде на практичному рівні. Тому тут я налаштована оптимістично, і я розумію, що нам все вдасться. Ну, а те, що на дані тренінги вчителі наші вже розпочали реєстрацію, то
це мені теж додає таких оптимістичного настрою, тому що у нас просто вже не витримує навіть платформа за кількістю зареєстрованих педагогів. Це означає, що вони і під час воєнного стану, і до воєнного стану є у нас відповідальними і зацікавленими у тому, щоб надолужити освітні втрати з конкретного предмету. То все-таки зниження успішності учнів, вони зафіксовані, і з цим можна, як то кажуть, боротися? Так, абсолютно зафіксовані. Я вам скажу так, що ми визначали рівні навчальних досягнень учнів за 4-рівневою шкалою. І якщо говорити, на якому рівні якість знань наших учнів знаходиться на сьогоднішнього, ви пам'ятаєте, мова йшла про 6-8 класи, то ми говоримо, що на середньому рівні, а 4-бальна шкала передбачає початковий, середній, достатній, високий, ми виявили рівень знань на середньому рівні від 16 до 50 балів. А переважно саме так. А от що стосується відповіді на розмірковування, там, де треба було причинно-наслідкові зв'язки включати і так далі, то ось цим дітки наші не всі впорались. Тому і тут педагогам нам є що підказати. Знання знаннями, а наші діти мають бути соціалізовані і адаптовані до життя. Тобто вони мають міркувати, вони мають розуміти і так далі, і тому подібне. І ще один дуже цікавий момент, який нами виділений, і це так само ми будемо коментувати педагогам, що успішність виконання тестів з математики і української мови пов'язана з деякими чинниками, навіть із статтю. Стать вплинула, ну, принаймні так показали моніторингове дослідження, на результати. Наші дівчата краще виконали тести. Не набагато, але тим не менше це нами помічено. Так само нами помічено місце проживання і навчання безпосередньо. Тобто місце проживання, якщо дитина має окремий стіл або навіть окрему кімнату, окремий комп'ютер, лише який належить їй, а не членам усієї сім'ї, то учень набагато краще виявив знання з математики, української мови і літератури. Ну і ми вже говоримо, і так само соціально-економічні чинники, в тому числі виявлені, які впливають на успішність тестів. Тобто матеріалу дуже багато, якого ми будемо презентувати нашим педагогам, і ми це вже робили протягом серпня місяця, ми доводимо цю інформацію детально, ґрунтовно, бо зараз ми з вами лише акценти деякі розставили, скажімо так. І ця інформація на наших комунікаційних засобах, вона абсолютно висвітлена. Користуючись нагодою, ми, управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області, хочемо привітати освітян незламною, героїчної Миколаївщини із початком навчального року. І вкотре сказати вам дякую за вашу роботу, за ваше вкладення і підкреслити вкотре, що ми поруч, ми разом прямуємо з вами до перемоги. Начальниця Державної служби якості освіти у Миколаївській області Тетяна Голубченко була гостею нашого ефіру. Дякуємо за цікаву і важливу розмову. Подолання освітніх втрат має бути в пріоритеті цього навчального року. З вами була Оксана Хмельова. За операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.